Imagina, menos, olha, para menos tem-se casada. Que tu és já um bom flesco. Já, já, já. Vá. Já. Vê. Desmaida, quando eu tentei só me embora, só me flesco. Ничего не ма. Заборони дома, боронь Боже. Не, нормально. Я же ничего не ма. Ну что, мы так живем, мы живем. Ну что, мы готовы с вами танцевать разом с нами? Чесно кажучи, нас трошки затримали на телеканалі, вертали сюди, думали, що вже нікого не буде стояти тут. Ви дійсно справді дурнуваті. Отже, всі... Так дурнуваті чи ні? Отже, за справжніх. Отже, давайте зараз разом з вами всі за таких стійких, від яких дійсно залежить майбутнє.